У міжнародний день дій проти гребель 14 березня чернівецькі активісти провели акцію протесту за збереження річки Дністер. Така прикра ситуація. Планують побудувати 6 ГЕС на ній. Це є наукові дослідження, що це екологічно просто зруйнується річку. Створиться декілька водосховищ, превратяться в болото. І як наслідок ми ж цю воду будемо вживати. Це принесе дуже колосальний ущерб екологічному стану і взагалі мешканцям, які проживають на даних територіях. 35 сіл повинно бути підтоплено. Активісти зареєстрували петицію щодо заборони побудови ГЕС. Необхідно, аби її підтримали 25 тисяч людей. Якщо таку кількість голосів вдасться зібрати, звернення повезуть до Києва на розгляд Верховної Ради та Кабміну. Не треба, як кажу, видумувати велосипед. У нас Дністер – це річка каньйонного типу. Тобто високі чудові береги, на яких можна за 1 мільярд 200 тисяч доларів, 200 мільйонів доларів, побудувати вітряні станції. Якщо це сісти, це першокласник може порахувати. По-перше, ефект буде такий ж самий, може навіть і більший, але ніякої шкоди довкіллю це не буде приносити.